це символ наступного року, поєднання з петриківським розписом. Ось такий мультяшний, такий більш серйозний. І таких іграшок на прилавку пані Тетяни кілька десятків. Жінка понад 30 років створює новорічні прикраси. Останнім часом майструє кульки з символом прийдешнього року. І вони тут на будь-який смак. Грудень найбільш насичений такий місяць, але у мене тих грудень цілий рік. Я малюю їх і літом малюю. До нового року зазвичай готую заздалегідь, на протязі року малюю ялинкові іграшки, прикраси з дерева, з пластика, скла. Втім, у трендах на наступний рік не лише іграшки. Стиль, в якому прикрашено новорічне дерево, також має велике значення. Наприклад, це скандинавський екостиль та класика. Декоратори кажуть, кожен з цих напрямків відрізняється за вибором іграшок та кольоровою гамою. Які ж ялинки нині популярні, показали і нам. Це вже ультрамодна, ультрасучасна, це вже треба до неї підходити, не кожен її зрозуміє, таку ялинку, це до мови про дерево. Нема дерева, так, є імітація, це вона зібрана з коробок для подарунків і, звісно, з зіркою, яка ялинка без зірки. Так, це класика. До речі, тут є такий симбіоз гарний золота і срібла. Зараз це також є в тренді, дуже модно, вже тримається цілий рік. Ще одна сучасна модна ялинка, взагалі без іграшок, з гірляндою світлодіодною і з великою масовою прикрасою, яка обтинає всю ялинку. Окрім ялинки, у трендах стає декорування квартири та дому. Серед цікавих, креативних та практичних варіантів може бути новорічний ліхтар. Для цього нам знадобиться електронна свічка, яскрава стрічка, піхта та різноманітні прикраси на неї. Загалом, в такій композиції – це ваша особиста фантазія. І можна зробити, як у нас, а можна зробити свій. Наприклад, у нас є стрічка, ми вибрали собі зі срібла, бо це популярний дуже колір цього року. У нас буде водний тигр цього року. Це кольори темні, насичені, це срібний, це чорний, синій, блакитний і так далі. Вже далі кріпимо завдяки клею наверх гілку піхти та прикрашаємо її. Декоратори запевняють, аби оздоблення виглядало витончено та зі смаком, краще обирати базові кольори, які кожного року можна доповнювати. А от мішура та буси у цей новий рік вже не актуальні. Ви можете купити в сезоні багато золотих іграшок або сріблястих. І вони будуть базою. І кожного року, там, наприклад, рік тигра водяного доповнювати, наприклад, сріблясті синіми або другими якимись. А наступного року, наприклад, вогонь буде. Ви берете свою базу золотий і доповнюєте, наприклад, от такими от іграшками. Прикрасити гілку можна і іншими фігурами. Нині у моді олені, різноманітні прикраси у формі крапель, бурульок, а також фігури тварин або пташок. Аби декор мав якнайкращий вигляд, можна додати ще трохи штучного снігу. Самі ж декоратори додають, якби вони прикрасили домівку чи ялинку, головне робити це усією родиною. І тоді новорічний настрій вам гарантований. Євгенія Верті, Володимир Кіт, телеканал Z.